Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про емоційні реакції дітей та як підтримувати дошкільників. Дошкільнята – це найуразливіша категорія населення, а війна привнесла їм невизначеність. Втрачено відчуття безпеки, впорядкованості. Тепер життя – це черги сирен, вибухів, укриттів та поганих новин. Період дошкільного дитинства називають віком афективності, бурхливого реагування на ситуацію. Цей вік характеризують нестійкі емоції, швидкий перехід від одного емоційного стану до іншого. Дитина живе та керується ними, обираючи способи поведінки. Як же реагувати та підтримати дітей, коли ті проживають різні емоції? Наприклад, що робити, якщо сталася така ситуація? Петрик прийшов до садочка в поганому настрої. Не схотів розмовляти з вихователькою, з дітьми, сів окремо від усіх. На запитання не відповідав, плакав. І коли до нього зверталися, дуже гнівався, відвертався, кричав, щоб його не чіпали. Як реагувати? Скажіть, Петрику, розумію, ти гніваєшся. Напевно, щось трапилось. Я хочу тобі допомогти, розповіси, що сталося. Озвучте стан дитини. Це дуже важливо. Адже вона вчиться розпізнавати свої почуття за умови, якщо дорослий їх називає. Дитина починає розуміти, які емоції переживає в тій чи іншій ситуації. Злість, сум, гнів, страх. І тоді з'явиться можливість вибору. Якщо Петрик розповість, що сталося, вислухайте, не перебивайте. Якщо ж ні, не наполягайте. Можна поділитися спогадами з власного дитинства. Колись я була маленькою, та також інколи гнівалась. Коли? Далі наведіть ситуацію, подібну до тої, що сталося. Важливо не соромити та не сварити дитину. Лише тоді симптоми зникнуть. Намагайтеся відвернути увагу, перемикнути дитину на інший вид діяльності. Інша ситуація. Ліза була дуже засмучена. Час від часу вона намагалася сховатись у куточку усамітнення, іноді починала плакати. З розмови з мамою вихователь знає, що тато Лізи зараз на фронті. Інколи виходить на зв'язок з рідними. Як реагувати? Дайте дитині можливість посумувати та поплакати. Скажіть, я розумію, тобі сумно зараз. Знаєш, мені теж сумно, що я не маю можливості бути зі своїми рідними. Однак я знаю, що настане час, коли ми будемо разом. А поки що ти можеш намалювати малюнок для свого татка. Дайте дитині надію, поруч з дитиною будьте спокійними та врівноваженими. Це важливо. Дотримуйтесь звичного режиму дня. Це дає впевненість, що все налагодиться. Запропонуйте потурбуватись про іграшку, квітку, рибок, щоб перемкнутися і вийти зі стану безпомічності. Дошкільнята досить швидко перемикаються з одного емоційного стану на інший. Згадуємо, це вік афективності. Наприклад, може статись така ситуація. Під час вечірньої прогулянки, коли батьки починали забирати дітей додому, Світланка тихенько відійшла вбік, трохи далі від усіх і заплакала. Що сталося? Дівчинка боялась залишитися сама, боялася, що її не заберуть. Дитячі страхи бувають різні. Є страхи, які з'являються в певному віці і є абсолютно природними. В 1-3 роки діти бояться розлуки з мамою, незнайомих дітей-ровесників, природних стихій, гроза, град та інші, великих незрозумілих об'єктів, темряви. У 4-5 років у них залишається страх темряви та природних стихій. Також діти у цьому віці бояться казкових персонажів, страшних снів, залишатись одному, мають страх болю та відчувають перші побоювання смерті.
У 6-7 років дітей можуть налякати як страшні істоти, відьми, примари, зомбі, так і втрата батьків. Вони бояться загубитися та самотності. Ці вікові страхи зазвичай короткочасні. Вони зникають з віком, сильно не впливають на характер, поведінку дитини та взаємини з оточенням. Якщо, звичайно, дитина перебуває в безпеці, а дорослі, які піклуються про неї, самі не бояться або не занадто тривожні. Є інші страхи, які виникають за певних обставин і викликають паніку. Взагалі діти легко можуть заразитися страхами та фобіями від оточення. Як допомогти? Дайте дитині зрозуміти, що ви її чуєте, що вона важлива. Реагуйте спокійно на те, що відбувається. Ненав'язливо запропонуйте дитині обговорити її страх. Чим більше ви дізнаєтесь про його природу, тим краще і швидше допоможете. Інколи достатньо довірчої бесіди. Під час неї підбадьорюйте та хваліть дитину. Якщо вона не хоче говорити, запропонуйте намалювати свій страх. Поділіться власним досвідом у подібній ситуації. Якщо такий був, чи вигадайте цікаву історію про дитину, яка перемогла свій страх. Пам'ятайте, діти бачать нас, дорослих, всемогутніми, які завжди зможуть їх захистити. Саме ця віра і допомагає їм почуватися в безпеці. Якщо ви помічаєте, що дитина дуже зацікавлена чорним кольором, одяг, іграшки, олівці та інші речі, до яких у неї є доступ, то не варто одразу панікувати. Нічого страшного в цьому немає. Причина криється в тому, що дитині просто приємний цей колір. Дошкільнята ще не можуть висловлювати своє ставлення до світу, тому вони чіпляються за все, що може привернути їхню увагу. У цьому випадку це колір. Реакція вихователя? Запропонуйте щось намалювати. Це ефективний засіб позбутися стресу. Навіть малювання чорним кольором. Залучайте дитину до освітніх подій та інших видів діяльності. Будь-який творчий процес зцілює. Будьте поруч. Будьте терплячими та заохочуйте дітей за найменших успіхів. Коли дитина відчуває «я можу», то це допоможе їй стабілізуватися. Пам'ятаймо, що немає хороших і поганих емоцій. Є поведінка і наша допомога та підтримка. До зустрічі!